Под медик Бог, под медик Бог, як захворів, то клич його. Дарма, що кашель в тебе, що не жить біль чи жар, лікує він, бо є у нього дар. Солодке корення сироп від медика Бог сприяє лікуванню кашлю. Солодке корення сироп без жодної краплі спирту. Ліки від медика Бо. Піклування, що лікує.